На Рівненщині жінка підпалила себе через сварку з чоловіком. Конфлікт у родині на Володимирщині виник через домашнє господарство. Чоловік, образившись на дружину, вийшов до магазину, приміщення якого знаходиться поблизу будинку. Жінка зателефонувала дочці і сказала їй в телефоні, що та прийшла з нею попрощатися. Не чекаючи дочки, вона взяла пляшку з розчинником, сірники та вийшла з будинку на вулицю, де якраз стояв її чоловік з сусідами. Вона вилила на себе розчинник і підпалила. Люди загасили жінку. Наразі вона перебуває в опіковому відділенні Рівненської обласної лікарні. У неї 30% опіків тіла. Стан стабільний. Ні рідні, ні сусіди не можуть пояснити вчинок дружини. Це, мабуть, сильне хвилювання спричинило такий вчинок її. Власне, ні сусіди, ні чоловік, ні сама жінка не може пояснити, тому що вони рахуються благополучною родиною.